небес откроет, чтобы нам туда войти. Подарил он нам спасение и прощает все грехи. Я на дно греха спустился, как заблудшая овца. В горе скорби я томился, он любви нашел меня. Ми знаходимося в церкві, де на нас люди чекали, і зараз маємо коротеньке зібрання. Це суботній вечір, десь 9 година вечора, може більше. Зараз буде знову проповідь, слухайте уважно. Ми знаходимося у цій подорожі. Some of us have went further in this journey. Хтось вже більше пройшов шляхом. And some of us are coming behind. А хтось слідує позаду. You know, we're following. І ми слідуємо за тими, хто йде впереді. And that's what I think of here tonight. Про це я сьогодні подумав, сидячи отут. I think of those that went before me. Я подумав про тих, кому довелося пройти переді мною. That's enabled me to follow. За якими я міг послідувати. Because I've noticed there's a lot of people walk here in the Ukraine. Я помітив, що ще на сьогоднішній день багато людей сьогодні ходять своїми власними ногами. You know, to get from place to place. Щоб добратися з одного місця на друге. And Randy talked about the walk. І Ренді також говорив про ходьбу. In Ephesians, і в Писанні до Ефесян, в п'ятому розділі, said, be therefore followers of God as dear children. Будьте наслідувачами Богу, як дорогі діти. The only way that we can follow anyone is if they're following God. Є єдиний спосіб або шлях, яким чином ми можемо за кимось слідувати, тільки в тому випадку, якщо та людина слідує за Богом. I'm speaking of helping someone find their way. Я говорю про той випадок, коли хтось допомагає нам знайти шлях, вірний шлях. That's what the apostle Paul was telling the church. А так говорив апостол Павло до церкви. Follow me as I follow God. Слідуйте за мною, як я слідую за Богом. You see, I've had elder people in my life. В моїм житті були люди постарші мене. That have walked with God. Котрі ходили з Богом. My old pastor, Chester Millsap. А мій пастор, котрий старший мене, Chester Millsap, він завжди так говорив. He walked with God. Він ходив з Богом. And I seen God in his life. Я бачив Бога в його житті. And so I said, he's got something that I'd like to have. І я бачив Ісуса Христа в його серці, і якого я хотів бачити в своєму серці. It's because of his walk. І через його ходіння перед Богом. He walked different than everyone else. Справа в тому, що він ходив якось по-особливому, ніж інші. I'm not talking about a limp. Я не говорю про те, як ми ходимо в вежі. Not with a cane. А ми хитаємося, чи ми, можливо, з паличкою ходимо. But he was different than everyone else I'd met. Я би сказав, що він ходив по-особливому, ніж хтось інший, кого я зустрічав. God had done something in his life. Бог щось чинив дивно в його житті. That's what I think about you. Я так само подумав про вас. I don't know you. Я вас, можливо, особисто не знаю. I just feel that in my spirit. Я просто це так відчув у своєму дусі. I feel that you have walked faithfully with God. Я подумав, що, можливо, ви ходите вірно перед Богом. During a time when it wasn't popular to walk with God. А, можливо, ви це робили в той час, коли це було непопулярно ходити. It wasn't free like it is right now. Не було так вільно, як це ми можемо зараз зробити. You made a decision. Вам в свій час довелося зробити таке сильне рішення задля цього. The apostle says, walk in love. І апостол говорить, ходіть в любові. He said, that's what I see here in the Ukraine. Я би сказав, що це я можу помітити тут в Україні. People walking with love. Люди ходять в любові. Loving one another. Люблячи одне одного. Helping one another. Допомагаючи одне одному. Giving of their time. Ділячи своїм часом. It's what these young men have done. От, наприклад, наші брати зробили. Walking in love. Вони ходять в любові. They gave their time to come here tonight. Поділилися своїм часом, прибули сюди. That's what love's all about. Ось таким чином ми можемо проявляти любов. Is it sacrifices? Тобто жертвувати. It gives of itself. Давати від свого, ділитися. And you have given of yourself. Ви сьогодні, можливо, також чимось із свого. That love. Ви дали
комусь свою любов. And it's helped others. І це допомагає іншим. Just as my old pastor. Подібно як це сталося з моїм showed me as a young boy. Старшим пастором, котрий показав мені ще малому хлопцю. 11-year-old boy came to know Jesus as his savior. Мені ще тоді було 11 років, коли я пізнав Ісуса Христа. Because of love. І все це завдяки любові. He also says to walk in light. Verse 8 says, walk as children in light. Говориться, is it 5th chapter? 8th verse. Говориться так, що... Walk in light, right? Walk in light, yes. Ви бо колись були темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводиться, як діти світла. He wants us to walk with light. That's how we make a difference. Він вважає, що ми ходили у світлі. Є різниця, правда? Ввечері, коли ми підемо вночі. When I walk out that door, I'm going to need some light. Якщо я вийду на двір, мені доведеться мати якесь світло. Because it's darkness. Тому що на дворі темрява. And because of the darkness of this world, not the night. І через темряву, яка є в цьому світі, не темрява фізична ночі. People need the light. Людям потрібне світло. You've shared the light. І ви випромінюєте це світло. These young men are sharing the light. Оці молоді хлопці, вони також випромінюють світло. They're going to guide someone to know Jesus. Їм доведеться також когось повести, показати Ісуса Христа. Just as your pastor, Randy, Boris. Подібно як брат Борис, пастор ваш. We're to give light to help others. Нам слід давати, показувати це світло, щоб допомогти іншим. Then it also says to walk with a purpose. Також говориться ходити із ціллю. Everyone has to have a purpose. Кожен із нас має мати ціль. We need to find our purpose. Нам слід знайти нашу ціль. And I believe some of you have found your purpose. Я думаю, що вже багато хто з вас знайшов цю ціль. It's letting the love of God shine through your life. Дозволити Божу любов світити через ваше життя. And I take courage in that to see. Я хочу сказати, що я захоплююся цим. It is late. Уже хоч вже пізно. But I'm encouraged. Але я дуже відчуваю себе бадьорим через себе. To be able to see your faces. Що я можу бачити ваші обличчя. And to see your faith. Бачити вашу віру. Because people see our faith. Люди можуть бачити нашу віру. Because they see us walking in love. Вони бачать, коли ми ходимо в любові. Walking in light. І коли ми ходимо у світлі. And walking with a purpose. І коли ми ходимо перед Богом із ціллю. Now some little boy or little girl is watching you. Можливо, якийсь малий хлопчик чи дівчинка спостерігає за вами. Same goes to you young guys. Таке ж саме стосується вас, хлопці. There's some young child in your church watching you guys. Можливо, хтось помоложе від вас спостерігає за вами. They're watching how you walk. Вони дивляться, як ви ходите перед Богом. They would like to be able to sing like you sing. Можливо, хтось бажає так співати, як ви співаєте. They see that love. Вони бачать цю любов. God bless you guys. Хай Бог вас благословить. Walk with God. Слідкуйте за Богом. Stand in the power of God. Стійте на дорозі Божій. Sing His glory and His praises. Співайте на Його славу. He deserves it. Тому що Він достойний цього. And I thank you for preparing the way. І я хочу старших подякувати за те, що ви приготували дорогу. Following our Savior, Jesus Christ. Як ви слідкували за нашим Спасителем Ісусом Христом. Thank you, Pastor, for pastoring this flock. Дякуємо, пастору, що ви... Я дякую вас. Showing them love. Що ви показуєте свою любов до своєї пастри. You have a purpose. У вас є ціль, я думаю. And I pray God richly bless you. Я молюся, щоб Бог вас рясно поблагословив. We have a word of prayer. Я бажаю помолитися за вас. Father, we thank you for this evening. Some is similar, some is different. Деякі такі так само смакує, а дещо іначе. Ну іначе чи вкусніше, чи як? Is it better or worse? About the same. Десь так само. А не вкусніше. По крайній мере, може бути не вкусно. About the sausage, we have that. Маємо кобошу. Воно саме вкусніше прибом, воно з чистого м'яса. Have some better sausage, he says. Made of a real meat. Real meat. Pig. Свинятина, да? Кабанятина.
celebrate. Can hardly get into the picture. No. Greg, я не вміщаю свою бібківну. Після того, як поїв.